Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 27-ма доба війни і 27-ма доба героїчного протистояння українців російським агресорам. Ситуація в зоні бойових дій напружена, проте Збройні сили України та інші підрозділи продовжують нещадно нищити ворога. Щодня ми наближаємо перемогу України, і про це та інше більш детально. Ніч та ранок на Дніпропетровщині були тривожними. На межі з Херсонщиною окупанти обстріляли два населені пункти – село Малокостромку та місто Зеленодольськ. Є руйнування житлових будинків, але загиблих серед населення немає. Російські окупанти кордони Дніпропетровщини не перетнули. Ситуація в області напружена, але стабільна і контрольована. Завдяки Збройним силам, теробороні, Нацгвардії та поліції, кажуть в обласній військовій адміністрації. Водночас для безпеки продовжується евакуація із Зеленодольської громади, де пошкоджені кілька багатоповерхівок. Автобусами людей доправляють до Апостолового, а звідти – електричкою до Кривого Рогу. А Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування через обстріл селища Ганнівка, Зеленодольська та Малої Костромки. Про це повідомили у прес-службі відомства. Гроші, робота, житло – це три основні напрямки, які охоплює програма підтримки українців, які вимушено покинули свої домівки через бойові дії. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. За його словами, держава щомісяця платитиме кожному переселенцю допомогу в сумі 2000 гривень. Гроші перераховуватимуть через дію на банківську картку. Ще 3000 гривень родини отримають на кожну дитину. Крім того, зазначив прем'єр, уряд розпочинає програму працевлаштування переселенців. Держава розділить з роботодавцями витрати на зарплату людям, які втекли з гарячих регіонів. 6500 гривень за кожного працевлаштованого. Ці кошти роботодавці будуть витрачати на оплату праці таких працівників. Ще раз звернусь до підприємців. Держава підтримує вас у вашому бажанні продовжувати роботу там, де це можливо. Повна дерегуляція бізнесу. Спрощення податкової системи, доступні кредити. Тепер держава бере на себе частину витрат на заробітні плати по тих людях, які потребують цієї роботи по переселенцях. У піснях та віршах, на поштових марках, на банерах та зупинках, а тепер ще й на посуді. Кухлі з написом «Куди йти руському кораблю» виготовляють у Дніпрі. Місцева майстерня за 27 днів російської навали створила таких майже півтисячі. Частину військовим, іншу розкуповують містяни. Процент з продажу – на потреби армії. Занурилася у виробничі процеси наша Анастасія Вільхова. Курс руху російського корабля знає вже кожен українець. Фраза прикордонника зі Зміїного острова стала не тільки девізом народу в боротьбі з окупантами, а й таким собі національним брендом. От і майстер Артем вирішив не пасти задніх та переніс промовисте гасло на кухлі. Вразили люди, які показали напрямок агресору, і я натхнений цією фразою почав мотивувати інших людей, своїх друзів. Робити кухлі – справа не хитра, ділиться чоловік. Просто робиш від душі і буде круто. Принт на посуді створюють за допомогою техніки «Гаряча деколь». Майстер знайшовся у Запоріжжі. Принцип перенесення схожий на принцип перенесення зображення на нігті, коли роблять манікюри. Аби зробити один принтований кухоль, спочатку треба вирізати зображення та замочити його у воді на одну хвилину. Потім переносимо на кружку, вирівнюємо, щоб все було чітко, рівненько. Прибираємо зайву водичку. Далі у піч, у якій 600 градусів. Півгодини і кухоль готовий. Найперша партія спочатку відправилась нашим військовим. Матеріал – метал. Це допоможе захисникам прямо в посудині розігрівати напій. Руський корабль! Єдина!
Перше наше замовлення з таким принтом горнята, це було волонтерське. Це ми відправляли горнята на ЗСУ, тобто це замовлення волонтерів, і ми працювали як благодійність. Потрібна допомога будь-яка для підтримки духу, для підтримки армії. І якщо ти не можеш воювати, ти можеш щось робити вдома, допомагати як можеш. Щодня в майстерні виготовляють до 200 кухлів. Попит високий. Люди купують і для себе, і на подарунок. Команда телеканалу «Відкритий» теж придбала промовистий посуд. Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Легендарне послання російському кораблю відтепер і в електронних документах. Цей текст рухається в дії. Є документом, у час воєнного стану можна послугуватися тим, хто втратив паспорт. Розробники кажуть, цим гаслом хотіли підбадьорити українців. Діджитал-паспорт із фразою «Руський воєнний корабель, іди, ну ви знаєте куди» сьогодні знають по всьому світу. Документ на рівні з українським паспортом дає можливість скористатися усіма бонусами у ЄС. Грошова допомога, безкоштовне житло, транспорт та інші пільги. Мешканці Дніпропетровщини під час війни стали більш законослухняні. Ще минулого тижня правоохоронці звітували, рівень тяжких злочинів знизився у восьмеро. Сьогодні, кажуть, щодня викликів меншає. Поліціянти дякують мешканцям та радять не втрачати пильності. Хочу подякувати всім за розуміння, за співпрацю з поліцією, за увагу, яку приділяють громадяни певним, скажімо так, групам осіб, які появилися не так давно в нашій області. Ми їх перевіряємо і серед них деколи виявляємо людей, які можуть бути причетні до диверсійної роботи. Таких людей, які в нас є підозра щодо порушення закону, і дії проти нашої держави ми передаємо в Службу безпеки України. До варти Дніпра вже долучилися 5 тисяч мешканців. І набір добровольців продовжується. Це формування створено для допомоги бійцям Нацгвардії та тероборони. Основні напрями – збройна відсіч та спостереження. Долучитись до варти Дніпра можуть і чоловіки, і жінки. Запис до лав добровольчого формування відбувається в районній адміністрації за місцем проживання. Функціонал нашого підрозділу – це допомога, ще раз повторюсь, визначеним підрозділам, які займаються безпосередньо обороною міста. Ми їх допомога, ми їх підтримка. Надзвичайна цінність кожного бійця, який проживає в тому чи іншому місці, це те, що він знає кожну стежинку. В випадку диверсійних, контрдиверсійних якихось акцій ми зразу можемо долучити його як провідника. Це спостережні функції, тобто людина, знаючи свою вулицю, маючи там телефон, завжди може надати інформацію про те, що відбувається, де відбувається. 350 гектарів – стільки вигоріло сухостою на Дніпропетровщині лише за останній тиждень. Рятувальники вкотре закликають мешканців не спалювати траву, адже це лякає людей, бо ті думають, що горить внаслідок артобстрілу. А ще навмисні підпали відволікають рятувальників від виконання прямих бойових завдань. Водночас спалювання сухої трави відтепер ще й розцінюється як диверсія. На паліїв чекає покарання від 10 до 15 років за ґратами. Ми вкотре звертаємося, будь ласка, шановні громадяни, зрозумійте, на сьогоднішній день у нас війна в країні, а ви вчиняєте також злочини проти нашої держави і проти наших громадян України. Припиніть спалювати сухостої, припиніть завдавати значного клопоту рятувальникам, адже на сьогоднішній час дніпропетровські рятувальники перебувають і на Харківщині, і в столиці України, допомагають своїм колегам ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Ми звертаємося, ми закликаємо, ми благаємо, припиніть спалювати наші чорноземи. Це все є порушенням закону України. А ось наслідки такого займання. Сухостій згорів, а разом з ним і домівка дятла. Дивіться, який гарненький дятел. Він, напевно, тут живе. А тепер подивіться, що тут навкруги. Ось люди, будемо так казати, знищили його домівку. Дистанція.
дистанційне навчання та відсутність вступних екзаменів цьогоріч ЗНО, ДПА, єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування остаточно скасовано. Про це повідомив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Більшість студентів завершуватиме навчальний рік дистанційно. Школярі повинні навчатися у школі, до якої належать за тимчасовим перебуванням. Як повідомляють у МОН, рішення необхідне для збереження студентського контингенту та стимулу до навчання в Україні навіть у скрутний час. Залишаться без канікул. Через війну школярі Дніпра пішли на вимушений відпочинок ще 28 лютого. Через це планові весняні канікули, які мали бути з 26 березня по 3 квітня, не відбудуться. Такі зміни внесли до структури навчального року через те, що тривалість освітнього процесу має бути не менш ніж 175 навчальних днів, а канікул – не менше ніж 30 календарних днів. У Дніпрі барбершоп «С'ют» влаштував акцію на підтримку Збройних сил України. За день протягом 7 годин барбери постригли майже 40 клієнтів, а всі зароблені гроші переведуть українським військовим. Деталі у наступному сюжеті. Барбершоп «С'ют». Сьогодні у перекарів особлива місія. І людей постригти, і зібрати кошти на підтримку української армії. Прескуранта на послуги – жодного. Кожен платить на власний розсуд. Спочатку записався, потім знав, що в цей день така акція. Звісно, було дуже приємно. Можна постригтися покоротше сьогодні, але в такому стилі. Назад було? Так. Да. Барбери кажуть, коли постало питання, як вони зможуть допомогти українським військовим, одностайно вирішили влаштувати барбер-марафон і всі зароблені гроші за день передати ЗСУ. Працюють у режимі нон-стоп з 10 і до 17. У кожного з десяток клієнтів. На даний момент це максимум, що я можу зробити. Як допомогти? Намного більше відповідальності, правильно. Гордость вперед, патріотизм. Дмитро – постійний клієнт цього барбершопу. Каже, зазвичай за стрижку платив 300 гривень. Цього разу, зізнається, на підтримку армії не шкодує суму вдвічі більше. Кожна копійка для наших Збройних сил – це хлопцям потрібна броня, хлопцям потрібні каски, тепловізори. Нам потрібно їх підтримувати, вони нас захищають, тому такі акції мають бути. І навіть без акції потрібно допомагати хлопцям. Роману стрижом сьогодні слікби. Давід у дніпровському барбершопі працює менше 2 тижнів. Приїхав з Харкова. Там мав свій власний салон для чоловічих зачісок. Однак, коли місто почали бомбити, довелося відпустити персонал та закрити барбершоп. Тепер працює у Дніпрі. Каже, зараз час допомагати українській армії, а заробити ще встигнуть. Тут якби деньги, взагалі ролі не грають. Тут акція к тому, щоб допомогти, не заробити. Заробити точно ні. Адміністратори барбершопу кажуть, коли оголосили про акцію напередодні, за декілька годин вже не було вільних місць. Система фінгард, ми відкриті, ми сьогодні наші цінника не до кого-то определеного, все в руках посетителів, вони самі рішають, і вже якесь кількість. Ми стараємося зробити в це складне час невеличку імітацію нормальної життя, показати те, що життя существує, потрібно адаптуватися, потрібно приводити себе в порядок і, звісно ж, робити хороші речі для того, щоб вже завтра, вже сьогодні було вирішення. У барбершопі не виключають. Така акція може стати регулярною. Головне – зробити все, щоб омріяна перемога для нас всіх настала вже зовсім скоро. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Коли гармати мовчать, мовить муза. І музика стає зброєю. У Дніпрі автори та музиканти створюють патріотичні пісні. Вони піднімають дух українців і посилюють віру в те, що перемога близько. Своїми творами виконавці намагаються достукатися до прихильників руського міра. Та мовою музики їм кажуть правду. Слова, мов постріли, слухала і знімальна група «Відкритого». Готовий, да? Готовий. Пишемо пробний. Ось так на одній зі студій звукозапису Дніпра народжується пісня. Патріотична, запальна та з нотками гумору. Не поможе даже НАТО, не поможе нам ООН. Но в любую бронь проходит салом смазаний патрон. У себя вы там солдаты, у себя вы молодцы. А у нас вы взять способны лишь за щеки леденцы. Путин новости, кефир, лапти, водка, русский мир, мавзолей, вайфер.
давай на гриби. Нас прийшли спасати раби. За мікрофоном дніпрянин Сергій. Чоловік творить уже понад 20 років. Складає вірші та виконує пісні на різні теми. Не залишила байдужим і кровопролитна війна, яку в Україні розв'язала Росія. Зараз ми розуміємо, що те, що відбувається, це затронуло всю країну, абсолютно всю. Що є лож, є враньо зі сторони, так сказати, опонента. І потрібно це все описувати, преподносити, тому що потім, навіть потім, через творчество, люди будуть розуміти, що саме відбувалося саме зараз. За час війни Сергій Красний написав вже 2 пісні. Та це, каже, не межа. Надихає на створення нових творів героїчний український народ і відгуки слухачів. Ці події викликали определені емоції. А эмоции вызывают уже определенные строки. А строки эти вызывают необходимость их вынести в люди. Абсолютно все комментируют положительно. Ну, либо у меня вообще нет зрителей с той стороны, либо они не хотят на это реагировать, либо они с чем-то согласны, и это действует. Вот. Поэтому, ну, то есть раза в 4 больше отклик, чем до этого, чем на обычный материал, который был развлекательный до этого. Для когось творчість – це катарсис, можливість звільнитися від емоцій. Для когось – спроба пережити війну. А хтось за допомогою пісень намагається підняти бойовий дух українців. За 3 тижні протистояння російським окупантам у музичній площині стався справжній сплеск. Помітив власник студії звукозапису Павло Грендач. Є фронт бойовий, там, де зброя вогнепальна, а є фронт культурний, там, де зброя ідеологічна. От в цьому напрямку ми і працюємо. Зараз люди пишуть на 90% саме про те, що відбувається в нашій країні, тому що на інші тематики просто, мабуть, зараз писати неможливо. У мирний час на створення однієї пісні йдуть тижні. Зараз же процес прискорився. Отже, як все це відбувається? Зараз є пісня, яка вже наполовину готова. Тобто вона була записана, відібрані найкращі дублі, все це згруповано, змонтовано, почищено, виконана брудна робота, тональна та ритмічна корекція. Показую, що на даний момент з цього вийшло. Гей, гей, зійде молода пшениця, знову підуть хлопці до дівчат. Крім цього, твори патріотичного напрямку у студії записуються безкоштовно. Ми в нашій студії робимо все для того, щоб у важкий час волонтер або солдат міг включити або пісню, або відео, яке ми озвучуємо, і їм стало легше, щоб це їх надихнуло, щоб це їх підтримало. Виконавці, так, які хочуть підтримати, також надати ту ідеологічну підтримку, за яку я вже сказав, ну, не завжди для цього є ті гроші, які ми просили в мирний час, тому ми працюємо або безкоштовно, або за донат. До звукачів потрапляють і цікаві роботи. А це така дуже, дуже цікава була робота, цікавий проєкт. Хлопець заміксував гімн України і зачитав під нього такий реп, тріп-хоп, можна так сказати. Ще не мила Україна, рані слава, рані воля, ще не бить молоді, буде посміхатись доля, хоч це доля, або боля, або загріва. Тепер зіб'є у полі засушний карва. Можливо, хтось вважає, війна не час для пісень, але саме пісня веде в бій, допомагає впоратися з емоціями в найскрутніші часи та піднімає бойовий дух. Тому берімо ворога не лише кулями та гарматами, але й творчістю. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Синьо-жовті орхідеї. На Тайвані презентували новий сорт квітів у кольорах українського стяга. Про це повідомляє видання «Тайвань Ньюс». Пелюстки екзотичних квітів сорту «Шоу Вайт» розфарбували за допомогою нових нанотехнологій. Фахівці зазначають, така розмальовка не шкодить рослині. Пост з фото квітів опублікували в соцмережі, допис швидко поширився та набрав понад 64 тисячі вподобань. У такий спосіб Тайвань висловив свою підтримку. Україні. І на сам кінець нагадаємо, на Дніпропетровщині поновлюють автобусне сполучення. Вже працюють 115 маршрутів. Із Дніпра можна дістатися до всіх районних центрів. А ще Марганця, Верхньодніпровська, Покрова, Першотравенська, Тернівки і Жовтих Вод. Відкриваються автостанції і відновлюється попередній продаж квитків. У Дніпрі на маршрутах понад 400 автобусів, більш як 2 сотні тролейбусів і трамваїв та 5 потягів метрополітену.
Наша сила в єдності та правді. Ми вистоїмо, бо ми разом. Дякуємо вам, наші дорогі. Сьогодні ми справді знаємо, що супергерої носять форму ЗСУ. Разом до перемоги. Все буде Україна!